Маленька сімейна сироварня, що на Дніпропетровщині, стала великим евакпунктом для тварин з прифронтових територій. За майже 2 роки Великої війни там знайшли прихисток майже 1500 тварин. Це собаки, олені, коні, корови, вівці, осли. Зокрема, ослицю Мамулю довелося рятувати після поранення. Власники ферми не лише зберегли її життя, а й поставили протез. Нині у них 400 підопічних. Він, кстати, дуже любить этот зелене кусати. Це бойовий товариш військових з Донеччини Віслюк Хаймарс. Він ввечері приїжджає до нас і тої ночі потрапляє, уламки потрапляють саме в його він. Він, мабуть, не розуміє. Тут класно, тому що в нього є подружки Маша і Даша. В ньому тепер є гарем дівчат. Спершу Хаймарса евакуювали до Одеси, потім до Дніпра. Коли була потреба в цьому, в Донецькій області перевозив боєкомплекти на передову для військових. Тобто його грузили 40 кілограмів боєкомплекти, і він до хлопців все це перевозив. А це ослиця Мамуля, вона сіверська. Поранено з-під бомбардування її вивезли військові. В неї копитко буквально там на шкурочці цільопалося. Вони її евакуювали, доставили в клініку ветеринарну для дрібних тварин. Там їй надали першу допомогу. Хірурги підчистили ранку. Коли тварину привезли на Дніпропетровщину, їй зробили протез. Виготовляли його в Австралії. І досі Мамуля – єдина в Україні протезована світська тварина. Їхав через Америку до нас, весь світ брав участь у тому, щоб полегшити життя українській віслючці. Ось робився зліпок конкретно з її ножки. Мені здається, що тут зібрані тварини з усіх куточків України, де були бойові дії. Євгенія – власниця ферми. Її чоловік – військовий. Жінка пригадує, на початку Великої війни до них на ферму почали евакуйовувати тварин з прифронтових територій. Це дивовижні історії порятунку і єдності, насправді. І, на жаль, були, є у нас така історія, віслючок Яшка зі Слов'янська його евакуювали, і козочку Сніжку, і волонтери загинули. Вони потрапили під обстріл. Нині тут майже 400 евакуйованих тварин. Найбільше поголів'я – кіз. Мустафа – улюбленець дітей. Він з Донеччини. Він дуже лагідний. Моя молодша донька, їй 3 роки, вона з ним гуляє вранці. Він більше втричі за неї. А цих коней красенів привезли з Харківщини. Чи мій любимчик – це Версаль. Ну, вони, як і люди, кожен зі своїм характером, кожного свій темперамент. Він дуже любить увагу. Тобто він цих коників відганяє, дуже увагу любить. Попри складнощі, на фермі не відмовили у допомозі жодній тварині. Для них зводять нові вольєри. До речі, Катерина з Версалем проводить іпотерапію для дітей. Нам з ним дуже повезло, тому що не кожна конячка підходить. Це мають бути правильні амплітудні рухи. Тобто для того, щоб був ефект, от від біомеханіки коня, які імпульси, щоб правильно передавалися на людину. А деякі тваринки чекають на своїх господарів. За вівцями Прімою та Вуглинкою пообіцяв повернутися військовий. Він до війни на Донеччині мав власну ферму. Почався наступ, і якраз ця ферма на лінії розмежування була. Тобто там були і прильоти, і пожежі, і оці 2 овечки єдині, хто з 500 голів вижив. Євгенія сподівається, що таких трагічних історій більше не буде, адже життя як тварини, так і людини безцінне. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиць, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».